Гімнастика в Черкасах під загрозою. Вихованців спортивної школи «Спартак» не пускають до єдиної в області гімнастичної зали. Усе через борги за її оренду. На сьогодні вони розрослися до майже 90 тисяч гривень. Тренери, юні гімнасти та їхні батьки просто в розпачі. Оця медаль мені дуже подобається. Я її здобула на Дніпровських хвилях у 2012 році. Кімната Лізи ущент заповнена медалями. Дівчинка-гімнастка з 10-річним стажем. Відстоюючи з Черкас на всеукраїнських першостях. Вона мріє про олімпійське золото. Вона не біжить, вона летить в зал. І вона з удовольствием займається. У неї багато дуже друзів в залі. Це вторая ее семья, это тренер, который воспитывает ее с 3 лет. То есть она знает все ее сильные места, она знает все ее слабые места. Нині мрія Лізи, як і решти 200 вихованців спортивної школи «Спартак» під загрозою. Тренуються вони тут безкоштовно. Рівняйсь, струнко. Сьогодні ми почнемо заняття з бігових вправ. Прыжком направо. Йдемо на коврик. «Спартак» орендує залу у фізкультурно-спортивного товариства «Україна». Вона єдина в області облаштована для занять гімнастикою. Та орендодавець звідси чимдуж виганяє гімнастів. То тепло вимикає, то світло, то й на поріг не пускає. Коментувати це на камеру директор товариства навідріз відмовився. Причину конфлікту пояснює тренер. Алла Красовська теж виросла в цій залі. Невчасно проплачують оренду. І за цього ми страдаємо, тому що то у бюджеті немає грошей, то казначейство не пропускає ці проплати. У мерії кажуть, хвилюватися нічого. У цьогорічному бюджеті передбачили кошти на погашення боргу за оренду залу. І нібито вже й узгодили з власником приміщення графік виплат. Я думаю, що до кінця цього місяця ми всі кошти йому повернемо. Приміняється зараз розпис час, і оці кошти в сумі там близько 90 тисяч ближайшим часом будуть перераховані на рахунки фізкультурно-спортивного товариства «Україна». Проте такі запевняння владців батьків, гімнастів і тренерів поки не заспокоюють. Кожне пропущене тренування – лише на шкоду спортивній кар'єрі дітей. Куди ще піти – неізвісно, тому що спортивний зал у нас такого рівня, де стоїть спортивний гімнастичний інвентар, він у нас один. Не представляю, тому що 10 років посвящено спортивній школі, 10 років щоденних тренувань. Вікторія Курченко, Вікторія Хамаза, Віктор Наточий, Віка новини.